Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 лютого, на вулиці десь мінус 5 градусів, і я запрошую вас подивитись нове відео на своєму каналі. З вами, як завжди, Кирил, і сьогодні хочу розказати про свій шлях у iOS-розробку і постараюсь дати вам декілька порад, як стати розробником зараз у 2026 році. Як ви могли зрозуміти, моя історія почалась тут, у першому корпусі Київського політеху, і саме тут зародилась моя ненависть до програмування, яка згодом переросла у любов. Коротше, я розкажу вам зараз все по порядочку, але спочатку треба телепортуватись кудись в місце потепліше. Друзі подарували мені ось такий шикарний термос на день народження. Але мені здається, що Audi вже потроху винні мені якесь амбасадорство, тому відмічайте їх у коментарях. Ну, друзі, як ви могли зрозуміти, я не дуже хотів йти навчатись у КПІ. На цьому рішенні більше міри наполягли мої батьки. Я хотів йти навчатись у музичну академію імені Глієра, тому що тоді я свого життя не уявляв без музики і мріяв стати професійним музикантом. Дивлячись в ретроспективі, я дуже радий, що я послухався своїх батьків і пішов навчатись на програміста, але в той момент мені здавалося, що це вже кінець мого життя. Перші кілька років навчання я просто ненавидів програмування, і все, що там відбувається, воно взагалі не лягало мені на душу. Хоча мені дійсно подобалось навчатись, мені подобались ці науки, і я майже весь час був на стипендії, але я взагалі не бачив себе у цій професії. До речі, учився я на фізтесі в одному з найскладніших факультетів Київського політехнічного інституту, і вступив я на бюджет. Насправді, більшою мірою я просто розумів, що мої батьки не зможуть оплачувати контрактне навчання, тому мені треба було вступити саме на бюджет. І вивчав я там криптографію, шифрування, всякі хакерські методи, спуфінги і так далі, що в принципі було цікаво. Заядлі ігромани, мабуть, пам'ятають, що якраз в той момент вийшла гра Watch Dogs про хакера, і в якийсь момент мені це почало навіть подобатись. А оце, друзі, вхід у мій рідний 11-й корпус фізико-технічного інституту. Насправді, більше за все часу я проводив саме тут, в 11-му корпусі, ще тут поруч 7-й, знаходиться тут парковочка. Я, звісно, дуже сильно мріяв, що колись в мене буде машина, і можна було б приїжджати на пари на машині. На жаль, як ви могли зрозуміти, за час мого навчання тут машини в мене так і не було, але я радий, що зараз хоча б я можу приїхати сюди і отак наповнитись цими спогадами. Коротше, це були кайфові часи насправді, важкі, але кайфові. Але десь після 3-го курсу, це приблизно 2014 рік, я почав цікавитись мобайл-розробкою, і вона тоді якраз набувала своєї популярності. Звичайно, більше мене зацікавила саме iOS-розробка, а не Android, але був один нюанс. Для того, щоб хоча б почати навчатись програмувати на iOS, на тоді ще Objective-C, треба було купити MacBook. І грошей на нього в мене, звичайно, не було. Тому все літо 2014 року я провів на так званих халтурках. Я працював фотографом на весіллі, я вирізав якісь наклейки для футболок, я працював велокур'єром і розвозив квіти. І ще розвозив ті самі футболки. До речі, про це теж є цікава історія. В один з таких літніх деньків я взяв халтурку на тому самому кабанчику, і мені треба було вирізати наклейки, щоб потім плотером наклеїти їх на футболки і відвести замовнику. І замовником виявилась IT-компанія, яка називається Mobilunity. Я просто досі пам'ятаю, що у них був такий гарний кіт на логотипі. І ось я, 19-річний, такий молодий, їду на велосипеді через весь Київ, щоб довести ці футболки у їх офіс. Підіймаю, здається, на 5-й чи 6-й поверх. До речі, офіс у них був на Лебідській, наскільки я пам'ятаю. І мене, такого молодого, юного, це все дуже сильно вразило. Просто в мене на той момент був HP 630 чи щось таке, який ледве-ледве тягнув Microsoft Word і Excel. Я вже не кажу про якісь більш потужні застосунки. Я побачив всі ці MacBook'и, iMac'и, всі ці Mac Mini, і мене це дуже сильно вразило. Я подумав, що в якийсь момент я точно почну працювати в цій або в якійсь такій самій IT-компанії. І ось так восени 2015 року я купую свій перший тоді MacBook Air, звичайно беушний, продовжую навчання на 4-му курсі, пишу дипломну роботу і паралельно вивчаю розробки під iOS і мову програмування Objective-C. До речі, якщо це відео дивиться хтось, хто навчався в той самий час, точно згадає про Олексія Скотаренка. Це наш земляк, одесит, який знімав безкоштовно дуже класні відео про iOS-розробку, і мені здається, що багато людей навчились програмування саме завдяки йому. Він в той момент працював чи в Apple, чи в Google, коротше, в якійсь дуже крутій компанії, вже проживав в Америці. І я точно хочу сказати, що саме ця людина дуже сильно вплинула на мене і надихнула на подальше навчання. Але ви знаєте, програмування – це доволі швидкоплинна професія, і хоча всі ці курси його вже дуже застарілі, вони були застарілі, якщо чесно, навіть на той момент, коли я почав навчатись ще 10 років тому, але я вам дуже раджу подивитись його YouTube канал, тому що він дуже класно пояснює,
розуміння, якісь ази програмування, і новачкам це буде точно корисно. І таким чином я навчався трохи більше півроку, мабуть, близько 8 місяців, і в квітні чи травні я знайшов свою першу роботу. І пройшов всього лише 3 співбесіди. Але тут треба невелике пояснення. 2016 рік – це просто рік хайпу мобільних застосунків, і майже кожен сервіс, майже кожна компанія хотіла мати якийсь невеличкий мобільний застосунок. Тому на той момент мобільні розробники були просто на вагу золота. Ну і вимоги, звичайно, були набагато простіші. По суті, треба було просто мати свій MacBook, мати декілька своїх застосунків для прикладу і хоча б трохи теоретично розуміти, як все це працює. Зараз такого, звичайно, на жаль, немає. І ось через недовгий час, десь після півроку чи рік працювання в цій компанії, мене запросили працювати в Прагу, у Чехію. І насправді це був цікавий час за кордоном. Я навіть думав всерйоз про те, щоб повністю переїхати туди і вже оселитися там, продовжити своє життя в Чехії. Якщо ви пам'ятаєте, тоді був чудовий час початку безвізу, це армія, мова, віра і так далі. А поки я працював в Чехії, в Києві проходили змагання з програмування, в яких я теж вирішив взяти участь і навіть посів 3-е місце. Було приємно. Але так вийшло, що з особистих причин мені потрібно було повернутися додому в Україну. Потім ще 1 рік я попрацював в так званій галерії і повністю зрозумів для себе, що таке український аутсорс. Це коли з тебе повністю витискають усі соки, а потім викидають тебе на мороз. І ось так у серпні 2018 року я потрапив у компанію Sixt, де працюю і дотепер, вже майже 8 років. А тепер трошечки фан-фактів. Фан-факт номер 1. Якраз в той момент, коли я проходив співбесіду до Sixt, в мене було ще 2 офери з 2 різних компаній. Одна з яких була компанія, яка спеціалізувалась на криптогаманцях, якщо чесно, вже не пам'ятаю навіть її назви. А другою була та сама Mobiluity, куди я привозив 3 роки тому футболки, надруковані на плотері. Тому так, всього за 3 роки в мене вийшло змінити професію від велокур'єра до, на той час, middle iOS девелопера. І фан-факт номер 2. Перший застосунок, над яким я працював саме у Sixt, називався DriveNow. І це був фірмовий каршеринговий застосунок для компанії BMW та Mini. Тому, як ви могли зрозуміти, мені вже на той момент заядлому аудіофілу було трошки складновато працювати над цим застосунком, але всього через 2 роки їх долю компанії викупила Mercedes, наскільки я пам'ятаю, і вони об'єднались в компанію ShareNow. А застосунок DriveNow закрився. Ну, а мене перевели в основний найбільший мобільний застосунок Sixt. Давайте тепер трошки проговоримо про те, чи варто в 2026 році, і я впевнений, скоріш за все, це буде відповідь і навіть 27-й на 28-й, чи варто починати навчатись програмуванню. І тим більше на iOS. Так, друзі, на цьому моменті маю розказати вам про деяку річ, яка трапилась 2 години тому, і розказати, чому я записую це відео вже з 2-ї спроби. В той момент, коли я майже закінчив записувати цей відос, я мав розказати вам про AI. Про те, що AI ще недосконалий та не може замінити людину в сучасних реаліях. І ось що сталося в саме цей момент. Якщо чесно, друзі, я навіть не знаю, що робити в таких ситуаціях, але ось все, що залишилось від цієї лампи. А ось та частина, яка прямо на відео і вистрілила. Батарея згоріла, а на ламінаті тепер є просто дирка. Тому, якщо чесно, я вже очкую казати щось погане про AI. Сподіваюсь, він хоча б зараз мене не чує, але все ж таки розкажу те, що думаю. Отже, багато людей ставиться до AI як до повної заміни людини, в тому числі і програміста. Але я хочу сказати вам, що скільки я зараз маю досвіду працювання зі штучним інтелектом, він поки що не може повноцінно замінити людину. І все одно треба хтось, хто буде хоча б трошки за ним наглядати. Точно можу сказати, що штучний інтелект у навчених руках – це просто імба, це інструмент, який пришвидшує швидкість роботи і якість роботи, але, на щастя, він поки що не може замінити повністю роботу програміста. Я би скоріше ставився до AI не як до повної автоматизації, а скоріше як перехід з ручної коробки передач на автоматичну коробку передач. Погодьте, що зараз майже 100% автомобілів все ще не мають якогось певного автопілоту, але більшість автомобілів вже їздять на автоматичній коробці передач, ну або щось схоже на неї. І ця автоматична коробка передач дуже класно покращує комфорт водія, набагато швидше перемикає передачі, ніж людина, але все ж таки машина не може їхати без пілота. І так само я вважаю і з AI. Це все ще не повноцінна заміна, але класний, крутий помічник. Будь ласка, AI, не вбивай мене після цих слів. І що точно класно робить AI, це полегшує ваше навчання. Тому що коли навчався я, з програмування ресурсів було дуже мало, і знайти відповідь на питання було дуже складно. Зараз же майже все можна запитати у чата GPT, і в 99% ви отримаєте більш
більш-менш коректну відповідь. Тому AI точно допоможе з вашим навчанням. Ну і хто точно може допомогти вам із шляхом до iOS-програмування, це людина, яка зараз записує це відео для вас. Тому, будь ласка, якщо ви зацікавлені цією темою, вас цікавить менторство, навчання, ви хотіли б запустити свій перший застосунок на iOS, то, будь ласка, напишіть мені в особисті, наприклад, в Instagram. Якщо у вас є якісь переконання, що це не для вас, що ви не створені для технічних наук, що ви взагалі не такого складу ума, як кажуть, то ось перед вами сидить людина, яка не вважає себе дуже сильно здібною до технічних наук, але з часом полюбила їх і пройшла ось цей кар'єрний шлях від велокур'єра до вже сіньора iOS-девелопера. Ну а далі про мою історію ви вже знаєте. Я розказую вам багато про запуск свого першого стартапа. Зараз я працюю над своїми наступними проектами і, звичайно, над цим YouTube-каналом. Якщо ви ще не дивились моє відео про запуск класних стартапів, то ось тут буде посилання на відео. Переходьте, сподіваюсь, воно буде вам корисним. Ну а з вами, як завжди, був Кирил. Я дуже вдячний, що ви додивились відео до цього моменту. Я дуже вдячний, що я дожив до цього моменту. Якщо це відео вам сподобалось, то, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тому що все це дуже допомагає зросту каналу. Ну а я ж бажаю вам гарного дня і бувайте! Є...